Спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату з 12 регіонів країни приїхали в Ужгород, аби взяти участь у чемпіонаті України з більярду. 6 років такого рівня турнір не організовували. Тому це важлива подія для більярдистів, а для людей з фізичними вадами – дещо більше, ніж змагання. У мене пальці погано працюють, у мене свій кій, тут такі кріплення є, отакі кріплення, і я так його цепляю і граю. Ну, так виходить нібито. Ця гра – це частина мого життя, мені це дуже подобається. А такі чемпіонати – це спосіб себе проявити якось. Хочеться перемогти. Це дуже хороший стимул, оскільки люди з фізичними вадами в основному сидять, будемо казати, вдома. І завдячуючи таким змаганням, таким турнірам, люди мають можливість зустрітися, поспілкуватися, прийняти участь. Це хороший такий, знаєте, спортивний такий і психологічний, і фізичний стряска така для людей із певною, як кажуть, такою проблемою. Покорили у свій час Гороговеру. Так що за моїми плечами дуже багато, як кажуть, досягнень у спорті. І я цим пишаюся, мені приємно, що я можу бути прикладом для інших таких людей. Нема такої можливості ходити на тренувках, тому то бензин дорогий, то знаєте, на нашій пенсії так далеко не підеш. Але дуже подобається, дуже важливо, бо часто нікуди не виходимо, а частіше сидимо вдома. А так для нас це є розвага. Благодарна цим людям, які от так стараються для нас організувати такі удобства. Спортсмени вишикувалися у шеренгу, звучить гімн України. Почесні гості промовляють вітальні слова. Так урочисто відкривали чемпіонат у одному з більярдних клубів Ужгорода. Розробляємо певні програми для того, щоб розвивати цей напрямок спорту і залучати якомога частіше вас до не лише такого рівня змагань, а й інших. Ви на 100% є прикладом для молоді. Тому, яким чином треба рухатися, якої мети треба досягати. Я вам щиро вдячний, що ви порушуєте нашу традицію, яка вже ведеться роками, що проводимо тут це мероприятие. Спасибі вам за вашу мужність, за те, що ви в собі знайшли сили прийти сюди, нанести візит. Бажаю вам успіху в даному спорті, в житті. І дай вам Бог всіх благ земних, щастя, здоров'я, всіх успіхів. Протягом 3 днів з 11 по 13 грудня за перший змагатимуться майже півсотні спортсменів. Організатори також подбали про проживання і харчування більярдистів. Це є офіційний чемпіонат України по більярду. Різновид – це руський більярд, підвид – американка, тобто до 8 забитих шарів. 20 чоловік на візках. 19 стоячих і 7 дівчат. З них 4 на візках, 3 стоячих. Проводяться по групам, потім четвертьфінали, полуфінали і фінали. Визначаємо переможців. Вид спорту досить популярний для цієї категорії людей, тому що він дає можливість себе відчути повноцінним. На жаль, він не є паралімпійським видом спорту, то він трошечку, немає такої великої уваги, як інший спорт для цих людей. Лишнього разу поспілкуватися, прийняти участь в таких заходах – це дуже важливо. У п'ятницю 13 грудня переможців урочисто нагородять. Передбачено кубки і медалі у 4 категоріях – на візках і стоячі чоловіки та жінки.